Офіційний Вашингтон не впевнений до причетності Росії до отруєння Олексія Навального. Всю реакцію і Сполучених Штатів Америки, і Північно-Атлантичного альянсу на отруєння опозиціонера дивіться далі у матеріалі Євгена Полипчука. Німеччина досі не надала Сполученим Штатам переконливих доказів отруєння Олексія Навального нервово-паралітичною речовиною групи «Новічок». Таку заяву зробив Дональд Трамп під час брифінгу у Білому домі. Я чув, про що повідомила Німеччина. Та я досі достеменно не знаю, що сталося. Ситуація мені здається трагічною. Це жахливо. Це не мало статися. У нас ще немає чітких доказів, але ми розглянемо це уважніше. А от у НАТО в доказах, наданих Німеччиною, не сумніваються. Там закликали Росію передати організації із заборони хімічної зброї всю наявну інформацію щодо речовин групи «Новічок». І додали, якщо Москва відмовиться від співпраці, то може потрапити під нову порцію санкцій. Немає сумнівів, що пана Навального отруїли нервово-паралітичною речовиною «Новічок». Застосування такої зброї неприпустиме. Усі союзники НАТО засуджують вчинений Росією замах на Олексія Навального. Кремль укотре виявив неповагу до людського життя і міжнародного права. Росія має дати відповідь на серйозні запитання і почати співпрацювати з організацією із заборони хімічної зброї для проведення міжнародного розслідування. Винні у цьому жахливому отруєнні мають бути притягнуті до відповідальності. У Кремлі на заяву Столтенберга поки що не відреагували. Нині там досліджують аудіозапис розмови, який оприлюднили в адміністрації білоруського президента. На ньому два чоловічі голоси обговорюють фальсифікацію доказів про отруєння Навального. За словами одного з учасників розмови, це необхідно, щоб відволікти Росію від втручання у справи Білорусі. Треба відбити охоту Путіна, сунути нос в діла Білорусі. Саме ефективне почути після проблеми Росії, а їх немає. Тим более в ближайшее время у них выборы. День голосования в регионах России. Этим и занимаемся. А как ваши дела в Беларуси? Если честно, не очень. Президент Лукашенко оказался крепким орешком. Они профессионалы и организованы. У Німеччині звинувачення Лукашенка відкидають. В тамтешньому уряді заявили, що окрім вже оприлюдненої інформації, їм нічого додати. Ймовірне отруєння Олексія Навального сталося 20 серпня. Російському опозиціонеру стало зле в літаку із Томська в Москву. Він екстрено приземлився в Омську. За кілька днів політика в стані коми транспортували на лікування до клініки Шаріте у Німеччині. Її лікарі заявили, що Навального отруїли нервово-паралітичною речовиною з групи «Новічок». Такі речовини якраз розробляли у Росії. Світова спільнота засудила отруєння Навального. Вона закликала Росію провести прозоре розслідування справи та покарати винних. Євген Пилипчук, 5 канал.